швидко утворюється гідроксиметилфурфурол, оскільки ця тема є актуальною, бо ми всі розігріваємо, оскільки ми, як споживачі, вас дуже просимо, бо ми любимо рідкими, ми любимо за те, що зацукрився. І ясно, що вам рекомендують, ми завжди бачили, продається певна термо, така, як ви називаємо? Кристалізатор. Так. Термостилізатор, ще радячка. Ось ми вирішили дослідити, скільки часу потрібно для того, щоб утворилася кількість гідроксиметилфурфурола більшою, ніж можна за стандартами нашого дослідження. За різних умов дослідження поїхали. Про якість призначення говорити не будемо, це все відомо. Звичайно, гідроксиметилфурфурол, його високий погіршує якість меду, і зазначив, що так, європейський стандарт, якщо 40 грам на кілограм, це ще довго, це ще висока якість. Наші стандарти говорять, що ні, дивіться, 40-510 – це вищий, а перший рахунок 25 – чудово. Ну і, звичайно, на міст гідроксиметилфурфурол впливають різники, зокрема, умови зберігання. Тому 180 хвилин
вже можна говорити, що він перевищує граничні допустимі норми. Стан без зміни якості. Тобто без
Вот. Щиро вдячна. Прошу. Можна запитати? Можна запитання? Чи ви... Чи ви досліджували гідрометилфурфурол? Чи ви стикались з стандартними на інші продукти харчування, наприклад, шоколад, кава і різні варення? Десь я там... Я чув десь, що там... Ну, буквально вони в сотні, в тисячі одиниць вимірюються. Чому така різниця між медом і цим? Чи є ця різниця значною? І якщо є, то чому? Ваші пасічники, ми їх підтримували і попробували провести такого розвитку.
хочу сказати, що ми в такому випадку